Напередодні Дня Незалежності Польщі в Ужгороді відбулося урочисте дійство. В Центрі культур національних меншин зібралися представники різних національностей, щоб відзначити одне з найголовніших свят сусідньої дружньої держави. Розпочали з виконання Державного гімну України та Польщі. Цього року для нас це особливе свято, тому що, як ми бачимо, незалежність зараз потрібно захищати. І зрозуміло, що Україна захищає свою незалежність, і Польща теж захищає свою незалежність так само. В сьогоденних реаліях Польща активно підтримує Україну, надає фінансову допомогу, приймає людей, які через війну покинули рідні домівки, та всіляко допомагає їм. Країна-сусідка вдячна за боротьбу українського народу, який тим самим захищає всю Європу від агресора. Завдяки цим всім подіям, які відбуваються в Україні, тобто цьому опору українському, Польща теж може радісно відзначити цей День Незалежності, свою свободу, своє бажання життя, своїх прекрасних дітей і так далі. З вітальним словом виступив Томаш Коваль, консул з політично-економічних питань Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Звичайно, в нинішніх умовах святкувати важко, але щоб відмітити таку подію, тому що те, що особливо єднає зараз поляків і українців – це прагнення свободи і незалежності. В нинішніх умовах надзвичайно важливо вшанувати пам'ять тих, хто поліг у боротьбі за незалежність своєї батьківщини. Варто пам'ятати про тих, що боролися, що загинули за незалежність Польщі, що борються зараз за незалежність і за свободу України. Такі культурні заходи, спрямовані на покращення дружніх відносин між країнами, мають підтримку консульства Польщі у Львові. Польсько-українські відносини, мабуть, ніколи не були так добрими, як зараз. І це також велике завдання для поляків і для українців на майбутнє, щоб утримати їх на такому ж рівні, а може і навіть і на ще кращому, щоб ми не дозволили на те, щоб хтось нас розділив. Після початку повномасштабного вторгнення польське суспільство об'єдналося для допомоги Україні. Зазвичай воно розділене політично, суспільно, з різних точок зору. Воно об'єдналося навколо допомоги українцям майже без винятку. Тобто люди прийняли українців до своїх домів, надали допомогу таку, яку мали. Це якби суспільна підтримка і суспільна співпраця. Представники різних національностей обмінялися теплими словами, привітаннями та подарунками. Кожен із нас є представник спільноти. Ми словацької, ви польської, але творимо ми одну спільноту – українську. Тому бажаю нам миру, щастя і добробуту. Також напередодні свята нагородили волонтерів-поляків та громадян інших країн польського походження та висловили вдячність за благодійність. А історик розповів присутнім історію здобуття Польщею незалежності.